новое. Мы рады приветствовать вас на Звездном берегу и тех, всех тех, кто смотрит нас по телевизору. Мы распочинаем финал открытого телевизионного конкурса «Песни моря. Украина 2012». Итак, 14 самых талантливых исполнителей будут соревноваться на этой сцене за победу и главный приз. На розсуд глядачів і журі вони сьогодні представлять світовий хіт. Переможця обере наше журі шляхом закритого голосування за 10-бальною системою. Ну, я думаю, прийшло саме время представить наше глибоко уважаємое журі. Итак, Владимир Орлов, генеральний продюсер міжнародного телевізійного конкурсу «Пісні моря» і музикального телеканалу ОТВ. Председатель журі. Людмила Даянова, віце-президент корпорації «Інтехтур». Анатолий Мозговой, исполнительный продюсер международного телевизионного конкурса «Песни моря». Руслан Квинта, композитор и певец. Алена Мозговая, музыкальный продюсер международного конкурса исполнителей памяти Николая Мозгового. Сергей Тырса, исполнительный продюсер открытого телевизионного конкурса «Песни моря» и директор интернет-телеканала «Звездный ТВ». Ось ці люди сьогодні будуть вирішувати долю наших конкурсантів. Їх, нагадуємо, 14. Ну що ж, нам з тобою залишилось представити тих, хто сьогодні буде разом з глядачами цілий вечір. Тобто, власне, нас ведучих. І після цього ми будемо розпочинати. Цього хлопця не потрібно представляти, його знає вся країна. Володимир Ткаченко, друзі! Міс Зв'язний берег Марія Орлова! Дякую. І так, Маша. Не забыла сказать о том, что на этой сцене будут выступать не только участники, но и гости сегодняшнего вечера. Не забула Володю, і, власне, перша дівчина, перша зіркова гостя вже готується вийти на цю сцену. Потрібно сказати, що «Зв'язний берег» завжди впродовж декількох років відкривав в Україні багато талантів. І саме ця дівчина минулого року виграла телевізійний проєкт шоу «Академія». Отож, зустрічайте найбурхливішими оплесками. Дівчина відкриває наш сьогоднішній фінал, вона наша гостя, чарівна гостя. Одним словом, Олена Бондар! Встрічайте!
Лена Бондар! Мне нравится, когда со мной целуешься. Ой, я тебе скажу по секрету, всем девушкам нравится, когда с ними целуются. Точно. Настав час, коли ми маємо розпочинати конкурсну програму і запрошувати на сцену наших учасників. І так, перший учасник із міста Луцьк з пісні «Жутем» – Цибульська Єлена. Встречайте! Привіт усім! Я Лена з Луцька. Я дуже щаслива, тому що я перший раз в житті побачила море. І приїхала сюди, ну, звичайно, позайматися з вокалом, з чудовими майстрами. А також, ну, звичайно, я хочу побажати усім учасникам. Найголовніше – це донести свою ідею, саме свою. Ще не свій пам'ять.
to watch them consent. Ваши аплодисменты! Житем из репертуара Лары Фабин в исполнении Елены Цибульской, участницы под номером 1. Пісню під назвою «The Best» з репертуару Тіни Тернер для нас, власне, зараз виконає Миляновська Ірина. Чи стане Ірина кращою сьогодні, ми дізнаємось трошки згодом. Ну а поки що вітайте її на цій сцені. Миляновська Ірина, номер 2. Привіт усім, мене звати Ірина Миляновська, я приїхала з найчарівнішого міста Львова. Хотіла подарувати вам величезні емоції, віддам все на сцені, що в мене є, з чим я приїхала, і навіть більше. Хочу, щоб ви отримали величезне задоволення, а я вам його подарую. Бажаю усім учасникам успіху, ну а вам, шановні глядачі, отримати величезне задоволення. And peace of love like you know what it means. It can be wrong. Take my heart and make it strong, baby.
Ірина. Дякую. Така пристрасна, дякую. Гаряча. Ну что ж, подошло время для участницы номер три. И как ни странно, это жемчужина Крыма с песней из репертуара Лары Фабиан «Ададжио». Встречайте Бастаджан Тамара. Номер три. Привет, меня зовут Тамара. Я приехала из Евпатории участвовать на конкурсе «Песни моря Украина 2012». Очень хотелось бы попасть в пятерку лучших и выступить на «Песнях моря», уже международном конкурсе. Всем участникам я хочу пожелать удачи! Я больше не заплачу, все выплакала слезы, боль в сердце только сильней. Ты где-то в мире сильней. Нет больше нашей мелодии, мелодии Ададжио. Нет больше я не плачу, мне все равно, скажут. Вновь слышу голос в ночи, то ворон где-то кричит, но звуки нашей мелодии долетят до нас. Заглушай печаль, нечем плакать хорошо, пусть поплачет мне. Нет, больше я не плачу, но там за облаками, там ты наша любовь, там в мире вечных снов, там в мире вечных дорог, там душа твоя. Вновь слышу голос в ночи.
Ваши аплодисменты! Бастаджан Тамара с песней «Адажу». Володя, ти знаєш, я впевнена, що наступні декілька хвилин тебе будуть переповнювати справжні емоції за лаштунками. По-перше, на сцені буде змагатись твоя землячка з міста Дніпропетровськ. По-друге, вона буде виконувати твою улюблену пісню під назвою «Summer Time». Любиш цю пісню? Да, бажаю. У мене з цією піснею багато чого зв'язано. Зараз не про тебе, а про нашу наступну учасницю. Це Шавкун Оксана, номер 4. Вітайте на сцені! Всем привет, меня зовут Оксана Шавкун, я из города Днепропетровск. Приехала на «Песни моря», конечно же, для того, чтобы побеждать. Ну а всем участникам я желаю всего только самого хорошего. Побед, дерзайте, вперед, покажите себя и будьте лучшими. Дамы и господа, что могу сказать про следующую участницу? Она нас перенесет в Чикаго, в ресторан под названием «Чикаго», и мы услышим песню «Money, money, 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 money». Точно? Ну, не эту песню, но тоже из репертуара Лайзы Минелли под названием «Кабаре». Итак, встречайте под номером 5 Афанасьева Инна, город Запорожье. Привет! Меня зовут Инна Афанасьева. Я из города Запорожье. Приехала в Крым на участие «Песни моря 2012». Хочу посмотреть на конкурсантов, а также показать себя. Раньше в детстве я думала, что стану актрисой. Я очень хотела быть актрисой. Но так случилось, что я стала певицей.
Желаю всем участникам добра, любви и также, чтобы показали себя с наилучшей стороны. Все, удачи, пока! Good as sitting alone in your room, come hear the music play. Let me live cabaret old chum, come to the cabaret. Put down the kitten, the book and the broom, it's time for a holiday. There's a wine, come hear the band, come blow your heart, some celebration rises where your day is waiting. What goes of meeting so perfect of doom, so I'll have you smile away. Let me the cabaret hold charm, so come to the cabaret. I used to have with whom I'd sat for sold rooms at Chelsea. She wore that what it called the blushing flower, had the manufactured by the hour. The day she died in Navy's come the sneaker, velvet so cold my tomb had been the liquor. But when I saw her eyes it like a queen, she was the happiest corpse I ever seen. I think I will see Jesus every day. I remember how she talked to me and said, what could I sit in all alone in your room? Афанасьева Інна з пісні «Кабаре». Наша наступна учасниця представляє у нашому конкурсі «Білорусь». На нашому конкурсі вона заспіває пісню «Hero» з репертуару Мирая Кері. Встречайте! Головань Олена, номер 6. Привет, я Голованя Алена, приехала из Беларуси. Пою с самого раннего детства. Приехала сюда для того, чтобы получить колоссальный опыт, потому что здесь работают очень профессиональные люди и педагоги. Конечно, всем конкурсантам я хочу пожелать удачи и карьерного роста. There's a hero
is an answer. If you reach into yourself and the sorrow that you know will melt away, and then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and we'll be strong, and you finally see the truth, but a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out ahead for you to hold. You can find love if you search within yourself, and the emptiness to fail will disappear. And then a hero comes along with a strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and we'll be strong, and you finally see the truth, but a hero lies in you. But don't let anyone show there no way. Hold on, there will be tomorrow. In time, you find the way. And then a hero comes along to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and we'll be strong, and you finally see the truth, but it heals you. Головань Олена, номер 6, Білорусь. Дякуємо. І я виправляюсь. Вона співала всім нам пісню «Hero» з репертуару Мурая Кері. І, як на мене, зробила це дуже добре. Правда? І так настало время для щасливого номера 7 із сонячного города Одеса з прекрасною пісней із репертуара Джей Тевен, яка була на Євровидені, з пісней «It's my time». Вот мы и проверим, it's my time или нет. Встречайте, Богатыренко Ольга, номер 7. Меня зовут Ольга Богатыренко, я приехала из солнечного города Одессы поучаствовать в песнях моря и получить море впечатлений, попробовать свои силы. Чего жду от конкурса? Жду позитивных эмоций, жду победы. Всем участникам желаю всего самого-самого хорошего, хорошо отдохнуть, естественно, тоже получить море эмоций и победить, терпение, удачи всем,
всего хорошего. I've been down so low, but those days are gone now. I've got the will, the earth, the right to show you that it's my time tonight. It's my time, it's my time, my moment. I'm not gonna let go of it. My time, it's my time, and I stand proud. There's nothing gonna made of. I show you what I'm afraid of. Made my move, and that faith is strong now. I've got the heart, the reach, the right to show you that it's my time now. It's my nothing gonna afraid of. I'll show you what I'm made of. Show you all it's my time now. I've got the will, the earth, the right to. Богатыренко Ольга, номер 7. Ваши аплодисменты. Наш наступний учасник у прямому сенсі буде божеволіти від кохання на сцені. Він заспіває пісню під назвою «Madness of Love», і до нас він приїхав з міста Кривий Ріг. Ну що ж, зустрічайте. На сцені Емін Алієв, номер 8. Емін Алієв. Всем привет, меня зовут Эмин Алиев, я из города Кривой Рог. Очень много жду от этого конкурса, хочу поучаствовать, хочу побыть на мастер-классах, пообщаться с новыми людьми и вообще желаю всем удачи и отлично выступить. Can't you see through your eyes, there's a look that don't shine. And all the world around you seems asleep and disappear. Now the word from your heart means I'm yours, means you're smart. I know for certain I won't bother you with nostalgia. And you'll find other men full of love and filled with them. Then you'll smile here and there like the first of all your sights. Then you'll cry to your friends like he was the first and last. Spreading life, wasting life shouldn't be the way if you ain't got it to hide.
day by day, night by night. But someone hit me and I fell into your heart, my dear. And we'll fly over lands where your eyes can find the air. Through the mountains, down the lanes, getting so far away from you just it makes me feel so dead. Ooh. Your man how to laugh. Show him tears and skies above. Show him worlds full of lights and your dreams that you can hide. Show him spells he can hear and your wonderful light. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Безмежно закоханий містер Позитив. Емін Алієв, номер 8. Итак, номер 9 из города Винница. С интересной песней певицы Адель Set Fire to the Rain. Итак, встречайте Мельник Ольга. Номер 9. Меня зовут Ольга Мельник, приехала с города Винницы. От фестиваля в песне моря ожидаю море позитивных эмоций, новых знакомств и огромнейшего опыта. Помимо вокала занимаюсь хореографией и искусством фотографии. Желаю остальным участникам приобрести опыт колоссальный и, конечно же, победы каждому участнику. I didn't fall, my heart, it knows a clay rose and it saved me. And it was dark, it was alone, until you kissed my lips and it saved me. My hay, this stone, but my need to fall to you. Stay in your arms, please I'll fall into your feet. But it is I to you that I never knew all the feels. You say that I never true won the games. You play, you will always win. But I set fire to the rain, watching your face, rainbow when I cry, cause I heard you screaming out your name, and with you, I could say there, close my eyes for you here, forever, you and me together, nothing is better. To you that I never knew all the feels. You say that I never true won the games. You play, you will always win. But I set fire to the rain, watching fall as I touch your face. When I go and I cry, cause I heard it screaming out your name. I set fire to the rain, and I flew us into the flames.
was last time, so last time, some desire but I need you. I can hear myself looking for you, even now already over. I can hear myself looking for you. Your face, letting go and I cry, cause I heard you screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I feel I sent to the flames. Let me something tonight, cause I knew that you was last time, so last time. Ольга, номер 9, ваши аплодисменты, «Звездный берег». Наша наступна учасниця приїхала до нас з Харкова. Якщо до цього моменту ми чули пісні французькою та англійською мовами, то, власне, зараз ми почуємо мову російську. Композицію під назвою «Не отрікаються любя» для всіх нас виконує Кучерова Яна, номер 10. Кучерова Яна, вітайте! Привет! Меня зовут Яна, я приехала из любимого, замечательного города Харьков. Учусь я на менеджера. Люблю, когда в моей жизни происходят яркие моменты. И я считаю, что песни моря – это один из таких моментов, поэтому сюда и приехала. От этого конкурса жду море ярких эмоций, позитива, новых друзей и, конечно же, как каждый конкурсант, победы. Всем участникам желаю того же и удачи! Стану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Не отрекаются любя. А ты придешь, когда темно, когда в окно ударит вьюга, когда припомнишь, как давно не согревали мы друг друга. Да, ты придешь, когда темно, и так захочешь теплоты, не полюбившийся когда-то, что переждать не сможешь ты. Трех человек у автомата, вот как захочешь теплоты. За это можно все отдать.
того я в это верю, что трудно мне тебя не ждать. Весь день, не отходя от двери, за это можно все отдать. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Не отрекаются любя, не отрекаются. Кучерова Яна, номер 10. Яно, не плачь. Дамы и господа, итак, следующая участница из города-герой Донецк. С песней, непревзойденной, не побоюсь этого слова, Бейонсе, If I Were a Boy, встречайте Аникеева Анна, номер 11. И ваши бурные аплодисменты. Всем привет, меня зовут Аня Аникеева, я приехала из Донецка, приехала для того, чтобы получить новый опыт, завести новых друзей и спеть на этой большой и красивой сцене. Хочу пожелать всем участникам, чтобы они получили то, зачем они сюда приехали. И, конечно же, удачи, хорошо выступить. If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. Kick with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause you stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Listen to her, because I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause it's taking you for granted and everything you had got destroyed. If I were a boy, I could turn off my phone, tell everyone it's broken, so the thing that I was sleeping alone, I'd put myself first and made the rules as I go. 'Cause
Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home, to come home. If I were a boy, I think I could understand, ooh, how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I'd listen to her because I know how it hurts when you lose the one you wanted, cause it's taking you for granted and everything you had got destroyed. It's a little too late for you to come back. Say just a mistake, I'd forgive you like that. If you thought I would wait for you, you thought wrong. But you're just a boy and you don't understand, that you don't understand, no, how it feels to love a girl. I wish you'd be a better man. Для вас пела Аникеева Анна под номером 11. Скажи мне, Володимире, ты дивився фильм «Титаник» у 3D? Когда-то не только смотрел, но и засыпал вот этот фильм, но больше всего мне нравилась песня из «Титаника». Ты слухав, плакав и... И не только плакал, даже целовался. Ну, я думаю, що зараз у всіх глядачів, у телеглядачів буде змога і поплакати, і поцілуватись, тому що на цій сцені ми почуємо саме цю композицію «My Heart Will Go On» з репертуару, звичайно ж, Селін Діон. Ну, а заспіває нам її наша конкурсантка, яка приїхала з Росії, місто Москва. Вона виступає під номером 12 і звати її Пліхта Наталя. Пліхта Наталя, номер 12! Бурні аплодисменти! Здравствуйте, я Наталья Плихта из Москвы. Приехала принять участие в конкурсе и узнать много новых людей, перенять какой-то нужный опыт. Желаю всем участникам успехов, удачи. Надеюсь, мы останемся друзьями и хорошими приятелями. Show you go on.
can touch is the one time and last for the lifetime and never let go. One true time to hold you in my life will always go on. If I were романтично. Наталя Пліхта. Дякуємо. Бурні овації. Какая песня, наша какие эмоции. Наша конкурсантка з Росії. Наступил час для номера 13. Надеемся, что он станет не роковым, а удачным. Счастливым. Да, счастливым. Итак, песня прозвучит из репертуара Шер «Девле Аморе». Эту девушку можно увидеть, наверное, во всех караоке-барах. Я так думаю, во всех в Симферополе. Так встречайте Лисенко Ольга! Номер 13. Здравствуйте, меня зовут Лисенко Ольга. Я приехала к вам из города Симферополя. Вокалом занимаюсь с 2 лет. Закончила Крымский университет культуры, искусств и туризма по классу вокала. От конкурса жду хороших настроения, позитивных эмоций. Желаю всем удачи! Дивися, Одесю, дивися, амуре мій. Dove l'amore verrai una mano venita chi rubi Whisper so sweetly will make a beauty I hold you in on my mind I want you near me Come to me baby don't keep waiting And I say night is after here and I'll go crazy Say with no answer No, I say love can take your place Or make the beauty of your face I keep on singing till the day I can't wait You in my love
dove l'amore, dove l'amore. I couldn't tell you, oh my love, here is my story. Assim il rosso, si li caiulo. The beautiful comes in my way, I'm feeling so strong. Come to me, baby, don't keep waiting. It was a night without you here and I'll go crazy. There ain't no answer, there ain't no answer. No lasting love can take your place or make the beauty of your face. I keep on seeing you till the day I get away. Read my love song. Nessuno bella come te, ti amo. Come to me, baby, come to me, baby. And I said I'm without you here and I'll go crazy. There is no other, there is no other. No lasting love can take your place or make the beauty of your face. I keep on seeing till the day I get away. Лесенко Ольга, ваши аплодисменты! Завершувати нашу конкурсну програму буде Крістіна Сафонова, яка представляє у нашій конкурсній програмі місто Київ, нашу столицю. Наступна композиція присвячується всім сором'язливим хлопцям, які так і не наважуються зробити перший крок, це не тобі, на шляху до свого кохання. Отож, композиція під назвою «Shy Guy» з репертуару Даяни Кінг. На сцені Сафонова Крістіна, номер 14. Привет! Меня зовут Крістіна Сафонова, я приехала из города Киева. Я пою всю свою жизнь, сколько себя помню, поэтому музыка – это мое любимое занятие. Здесь я именно благодаря своему увлечению музыки. На конкурс я приехала для того, чтобы получить новые эмоции, заряд позитивных впечатлений и, конечно же, за победой. А как же еще? Me head top, me no one wanna date.
made among them. Want to be my love, want to be my friend till the very end. Номер 14. А я, власне, не зрозуміла, чому ти вийшов на сцену. Я тебе мала оголосити Я уйду, все, я ушов. Уйди. За кілька хвилин ми дізнаємося результати, ми дізнаємося оцінки нашого журі, хто стане переможцем відкритого телевізійного конкурсу «Пісні моря Україна-2012». Проте це буде за кілька хвилин. А ви вже зрозуміли, я гадаю, чому я попросила мого співведучого, мого партнера, власне, вийти за лаштунки. Тому що бути ведучим – це не основна його професія. Основна його професія – співати, що він робить просто блискуче. І про це знає вся Україна. Найбурхливіші овації – Володимир Ткаченко! Sitting is toi, cavalier, par la belle landitude, 1482, histoire d'amour et de désir. Nous les artistes anonymes de la sculpture de la rime, tenterons de vous le transcrire pour les siècles à venir. Il est venu l'automne des cathédrales, le monde des ombres, dans un nouveau millénaire, l'homme a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire, dans l'hiver ou dans la pierre. Pierre après pierre, jour après jour, des siècles en siècles avec amour, et la vue très belle tour qu'il avait bâti dans ses mains. Le poète et le troubadour ont chanté des chansons d'amour qui promettaient du jonglement du meilleur lendemain. Il est venu l'automne des cathédrales, le monde est tombé, dans un nouveau millénaire, l'homme a voulu monter avec les étoiles, écrire son histoire, dans l'hiver ou dans la
pie. Il est venu le temps de Gabriel. L'homme a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire, son livre pour dans la prière. Il a foutu l'ensemble des cathédrales, la foule débarque. La séance presse et païenne, c'est bon temps. Écrit son histoire, les prévus pour l'an demi. Les prévus pour l'an demi. Спасибо. Ну а следующая композиция, как-то вот случилось, что она вот срослась со мной. Спасибо. Вот она вот срослась со мной, как-то вот всегда, всегда люблю ее петь. Она говорит о том, что мы, мужчины, готовы на все ради женщин. И я в очередной раз скажу об этом, спою. To my eyes, you'll see what you mean to me. Search your heart, search your soul. When you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. Don't tell me that I'm not worth fighting for. You know it's true. Everything I do, I do it for you. Look into my eyes, you'll find there's nothing else to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. Everything, it's only for you.
everything I do. Oh, I do it for you. Это словно руки в огонь, это крылья, мы не остыли. Это словно сердце в ладонь, это было, мы не забыли. Каждым новым днем для тебя открываюсь, но ты не узнаешь. Все за нас решает судьба, но ты снова меня выбираешь. Если я скучаю по тебе, если самого себя теряю, если даже сердце пополам, все равно, все равно, все равно тебя выбираю. Вы знаете, я рад, что мне выпала честь сюда приехать. Мне очень здесь нравится, у вас здесь очень тепло и уютно. Спасибо вам. 33 дороги пройти за тобою, это несложно. Все мои кометы летят над землей, это возможно. Я возьму все то, что хочу, буду ветром, которым ты таешь. Ты молчишь, но знаю я то, что ты снова меня выбираешь. Если я скучаю по тебе, если сама боль себя теряет, все равно, все равно, все равно тебя выбираю. Я взрываю звезды, я кричу, я душу ранен. И хочу я только одного, это больно, но как тебе сказать? Ты должна узнать или услышать, слышать, как мы дышим так. Я выбираю нас. Если я скучаю по тебе, если я скучаю по тебе, если самого себя теряю, если даже сердце пополам, все равно, все равно, все равно, все равно. Если я скучаю по тебе, если самого себя теряю, если даже сердце пополам, все равно. Звездный берег люблю. Спасибо. Неперевершенный Володимир Ткаченко. И непревзойденная Мария Орлова. Це було блискуче, Володя. І це було наживо, друзі. І ви вже зрозуміли, сьогодні Володимир Ткаченко обрав «Зв'язний берег». Цю людину знає вся країна, проте в першу чергу він відомий як композитор. Навряд чи знайдеться в Україні зірка,
поважаючи себе, в репертуарі якої немає його пісні, або навіть там 5 чи 10. Його пісні миттєво стають хітами і займають найвищі щаболі усіляких рейтингів та хіт-парадів. Декілька місяців тому він створив власний колектив. Друзі, зустрічайте на сцені Руслан Квінта та його група «Інді». Не задувай мою свечу, не закрывай для сердца двери. Я все еще тебя хочу, хочу, чтобы мне только верить. Не задувай мою свечу. Закрывай на сердце двери. Я все еще тебя хочу. Хочу, чтоб ты мне только Oh,
Перед вами группа «Инди». «Инди» — это «Сердце бьется внутри». «Инди» — это то, что все любим мы. «Инди» — это песня дальних ветров. В ней живут слова, в ней живет любовь. Продолжаем наше концертное выступление. Следующая песня посвящается всем девушкам, которые находятся в этом зале, в этом прекрасном месте. Вообще всем, наверное, крымчанам, да? И тем, которые там нам мешали, кстати, немножко. Помните, да, там музыка играла? Давайте покричим погромче. Нас все равно больше. Скажите, пожалуйста, девчата, кто сегодня купался в море? Отож, песня для вас. Oh,
счастье, когда есть рядом ты, тебя целую. А в море корабли, но нам с тобой коснуться бы земли. Дискуссия солокова Виктория Рос и Руслан Квинта. Можно я сегодня сделаю маленькое посвящение? Я просто пообещал. Девочку зовут Оля. Я приєднуюсь, обіцянка, звичайно, повинна бути виконана. Отож, Олечка, пісенька для тебе. Дольше меня.
Дамы и господа, ну что ж, пришло время к тому, чтобы можно было объявить уже всех победителей во всех номинациях. Итак, на этой сцене... В першу чергу мы хотим запросить на сцену всех наших конкурсантов. Під ваші найбурхливіші оплески. Отож, вітайте! Цибульська Єлена! Буляновська Ірина! Бастанчан Тамара! Шавкун Оксана! Ми просимо наших конкурсантів виходити на сцену, друзі! Аплодисменты, аплодисменты, аплодисменты! Час пік настав! Богатиренко Ольга! Шавкун Оксана! Головань Альона! Емін Алієв! Мельник Ольга! Яна Кучерова! Аникеева Анна! Наталя Пліхта! Лесенко Ольга! Кристина Сафонова! Всі наші конкурсанти вийшли на сцену. Давайте ще раз привітаємо 14 найталановитіших, найпрекрасних, найсильніших учасників телевізійного конкурсу «Пісні моря. Україна-2012». Ну що ж, настав момент урочистий і дуже хвилюючий, тому що, власне, зараз розпочинається церемонія нагородження. Хвилюєтесь? Ми не хвилюємось, ми майже знаємо результати, проте, звичайно ж, краще за всіх це знають члени журі. Зараз увага! Для вручення премії каналу ОТВ ми запрошуємо на сцену виконавчого продюсера конкурсу «Пісні моря» Анатолія Мозгового. Добрый вечер. Я думаю, что выражу мнение всех зрителей и всех членов жюри, что сегодня ребята были лучшими. И дай Бог им только цвести, процветать и всегда выступать так же красиво, так же ярко, так же красочно, как они делали это сегодня. А я с огромным удовольствием хочу вручить призы от канала ОТВ. Это сертификаты, которые дают возможность людям, которые их получат, разместить свои видеоклипы на канале ОТВ. И поверьте, что канал ОТВ будет их поддерживать всегда, очень долго и очень, очень серьезно. Отож. Итак, я хочу пригласить на эту сейчас сюда Тамару Бастаджан. Бурные аплодисменты! Тамара Бастаджан! Анна Аникеева. И Оксана Шавкун. Не жалей аплодисментов! Ребята, спасибо вам огромное. Еще раз повторюсь, вы лучшие. Дякуємо. Для вручення премії від інтернет-порталу fmtv.ru ми запрошуємо на сцену виконавчого директора компанії Ольгу Кошмак. Ближче до микрофона, Ольга. Международная компания FMTV поздравляет всех конкурсантов. Хотим вручить сертификаты, которые дают право на размещение аудиотрека и видеоклипов на наших интернет-порталах fmtv.com.ua и fmtv.ru. Хотим вручить следующим конкурсантам. Алена Головань, Беларусь. Наталья Пліхта, Россия. И Кристина Сафонова, Украина. Бурные, бурные аплодисменты. Тоже обещаем поддержку. Дякуємо, Олю, так. Володимире, допоможи, будь ласка, нам. Дівчата з техніку, ти ж знаєш, не дуже ладять. Насправді, наші призи на цьому не закінчуються. Ми тільки розпочали. Для вручення спеціального призу від Міжнародного центру відпочинку ми запрошуємо на сцену виконавчого продюсера конкурсу «Пісні моря Україна» Сергію Терса. Спеціальний приз від Міжнародного центру відпочинку «Звездний берег». Дорогі друзі, наші гості,
от имени Международного центра отдыха «Звездный берег» и от телеканала «Звездный» я хочу вручить сертификат победителю открытого телевизионного конкурса «Песни моря Украина 2012» в номинации «Гость Звездного берега» Оксане Шавкун. Оксана Шавкун отримує спеціальний приз від Міжнародного центру відпочинку «Звездный берег». Оксана, ми будемо раді бачити вас у нас на «Звездному берегу» і на нашому телеканалі. Дякуємо вам. Це виконавчий продюсер конкурсу «Пісні моря Україна» Сергій Терца. Ну що ж, а зараз для вручення призу глядацьких симпатій ми запрошуємо на сцену віце-президента корпорації «Інтехтур» Людмилу Даянову. Я бы очень хотела поблагодарить вас всех за поддержку нашего конкурса. Огромное спасибо всем конкурсантам, которые принимали участие, кто победил. Я вас поздравляю. Ну а приз зрительских симпатий я хочу вручить Эмину Алиеву. Бурные аплодисменты, Эмин Алиев! Приз глядацьких симпатий конкурсу «Пісні моря Україна-2012». Ну що ж, для вручення третьої премії конкурсу «Пісні моря Україна» ми запрошуємо на сцену відомого телепродюсера Олену Мозгову. Добрий вечір, шановне панство. Дуже хвилююча мить. По-перше, я хочу подякувати дуже теплій аудиторії. Дякую вам. Ви так хлопали сьогодні. Так підтримували наших конкурсантів. Хочу побажати всім вам, без виключення, творчого, дуже вдалого шляху, дуже великих перемог на великій сцені. І третю премію отримуємо, вона мені особисто дуже сподобалась, до речі, під ваші бурхливі оплески. Ольга Мельник! Ольга Мельник, третя премія конкурсу «Пісні моря Україна». Дякуємо, пані Олено. Для вручення другої премії конкурсу «Пісні моря Україна» ми запрошуємо на сцену члена журі конкурсу, композитора, виконавця Руслана Квінто. Дорогі дівчата, ви знаєте, сьогодні вот за всех волновался, честно. Сидел, дрожал и грыз ногти. Вот. Но, знаете, в любом случае конкурсы — это как в спортзале. Качаем мышцы. Вот. Зачем, для чего? Шучу. Нет, вы все большие молодцы. И мне приятно, что... Ну, жаль, не первую, но вторую взяла девушка, которая мне сегодня понравилась больше всего. Это Оля Богатыренко. Ольга Богатиренко, друга премія конкурсу «Пісні моря Україна». Дякуємо, Руслан Квінта, член журі. І так, волнуючий момент. Для награждення першої премії приглашається на цю сцену председатель журі Владимир Олегович Орлов. Ваші аплодисменти! Добрий вечір, дорогі друзі. Я жалкую тільки про те, що у мене зараз в руках тільки один єдиний диплом за перше місце. Їх повинно було бути 14, але, на жаль, це конкурс. Перемагає тільки один. І сьогодні цим найкращим стала Інна Афанасьєва. Поздравляем Инну Афанасьеву с первой премией! Инна Афанасьева, первая премия конкурса «Пісні моря Україна 2012». Ну что ж, давайте еще раз найбурхливішими оплесками привітаємо нашу переможицю.
всіх тих, хто сьогодні став лауреатами, і взагалі всіх тих, хто брав участь у конкурсі «Пісні моря. Україна 2012». І ваші гурні аплодисменти. Вони достойні ваших найбурхливіших оплесків. І давайте ще раз вспомнимо всіх фіналістів. Цибульська Єлена, ваші аплодисменти. Маляновська Ірина. Бастаджан Тамара. Шевкун Оксана. Афанасьева Інна. Головань Олена. Богатиренко Ольга. Емін Алієв. Мельник Ольга. Яна Кучерова. Аникеева Анна. Наталя Пліхта. Лисенко Ольга. Кристина Сафонова. І такими були фіналісти «Пісен моря 2012». Ми дякуємо вам, ви найкращі. Хтось з вас тільки на початку великого шляху, хтось тільки зробив перші кроки. Проте ми особисто з Володією, я думаю, що до нас приєднаються всі члени журі і всі глядачі. Ми впевнені, у всіх вас зіркове, блискуче майбутнє. Не зупиняйтесь, впевнено йдіть своєю дорогою, і все буде добре, правда? Це тільки початок, друзі, ви найкращі, пам'ятайте про це. Дякуємо вам за те, що сьогодні ви подарували всім нам найбурхливіші емоції, найпрекрасніші пісні і свій талант. Дякуємо. А вам, дорогі зрителі, ми не говоримо пока, ми говоримо до скорої зустрічі. До зустрічі тут, на Зірковому березі, на фестивалі «Пісні моря». На все добре! Для вас свели сьогодні вечір Марія Орлова і неперевершений Володимир Ткаченко. Дякуємо вам. На все добре.